Доброго дня, вітаю. Хотів би поділитися основними досягненнями, здобутками на зовнішньополітичному фронті, зокрема за безпосередньої участі голови держави президента Зеленського. Останній період був надзвичайно динамічним у сфері зовнішньої політики, і це зрозуміло, тому що ця діяльність ці активності справді наближають велику перемогу. І якщо брати коротко ці діяльності, порядок денний їхніх він безумовно визначався з реальності воюючої держави. І як і вся велика чи велика будь-яка велика перемога складається з малих перемог, з малих досягнень. то ось власне про такі перемоги я сьогодні хотів з вами поділитися. Напевно, що розіб'ю я на три основних блоки: перший блок це макрофінансовий економіка. В цій сфері ми далі працювали з нашими міжнародними партнерами на предмет підтримки. Стабільності нашої економіки, яка безумовно зазнає негативного впливу від дій російського агресора, були і представлені чіткі розуміння і плани України щодо великий план відбудови України. Тобто, ми вже мислимо і діємо категоріями після воєнної відбудови нашої держави. Все це знаходить відгук від наших партнерів. Це можу вам підтвердити. У нас є вже чіткі підтвердження, і в тому числі. Такої ініціативи президента України як шефство, наприклад, європейських країн чи інших ключових країн світу над конкретними містами, регіонами галузями України. Як відомо, Британія висловила згоду підтримати Київ та Київську область, Данія, Миколаїв Миколаївську область. Ми говоримо, що Балтійські держави готові підтримувати Житомирську область, і далі ми працюємо з нашими партнерами, щоб це був дійсно великий план відбудови нової історії нової України. Також у розмовах президент України перед своїми партнерами порушував питання забезпечення України енергоносіями, передусім бензином та дизелем. Ми бачимо і розуміння наших партнерів в. Не просто в принципі, щоб забезпечити, а про те, щоб в першочерговому порядку створити належні логістичні умови, розблокувати і зняти ті існуючі перешкоди, які спричинюють до певного дефіциту палива на ринку України. До важливих макрофінансових досягнень, які будуть мати прямі позитивні наслідки на економіку довготривалі на економію України, слід віднести скасування низкою держав і створення для України. Чи відкриття для України своїх ринків нагадаю, це Великобританія, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та Канада на практиці? Це означає нові можливості для українських підприємців, прихід нових технологій, вихід на найбільш ємкі світові ринки. І, взагалі, це означає нову якість для української продукції. І мені здається, що це також і історичний шанс, щоб Україна, врешті-решт, стала державою, яка продукує продукцію з доданою вартістю. І це все буде мати прямі наслідки для швидкої і відбудови держави, так і для благополуччя наших громадян. Інший важливий блок, де потрібно підводити підсумки, це безпеково оборонний. В цьому блоці не можемо не згадати ленд-ліз, історична подія. Закон чи акт підписано президентом Байдена у символічний день 9 травня. Це нова геополітична реальність, яка робить нас вже сильнішим, яка посилює нашу оборону спроможність і яка свідчить про єдність світу. Світ не боїться шантажу і погроз Росії. Світ з нами, і все це наближає нашу перемогу. Окрім того, у нижній палаті представників проголосовано і підтримано ініціативу щодо збільшення фінансової допомоги України до 40 мільярдів доларів. Це справді вагомі досягнення. Вони далі будуть розвиватись і втілюватись на практиці. Ще одним надзвичайно важливим історично важливим важливою подією було проведення і участь України в саміті G7 – це було вперше, це найпрестижніший клуб держав, найбільш могутніх держав світу. Україна взяла участь на рівних в цьому засіданні. За результатами було прийнято тверду заяву з підтримкою України в фінансовій сфері. В оборонній сфері, в необхідності посилення тиску на російського агресора, щоб змусити його сісти за стіл переговорів і змусити до миру. Ну і теж важливий момент там також багато, багато положень приділено майбутній конфігурації безпековій, а саме безпековим гарантіям для України. Далі ЄС останній період також можна сказати, проходив під знаком. Європейської інтеграції, як відомо, як відомо, українська сторона передала фінальну частину, другу частину відповідей на запитальник Європейського союзу. Його було передано до європейської комісії. Зараз проходять відповідні процедури, після чого. Оцінки Європейської комісії потрапляють до Європейської ради і у червні очікується засідання країн Європейського союзу щодо прийняття рішення стосовно статусу кандидата України в члени ЄС. І якщо подивитися на логіку візитів, на логіку активності глави держави чи на філософію на ті візити, які ми приймали, ми побачимо, що всі вони власне спрямовані, в тому числі і на забезпечення цього результату членства України стратегічного членства в європейському союзі і здійснення необхідних практичних кроків, що і ми порушували з нашими партнерами, і теж важливо з боку низки лідерів. Ключових, в тому числі європейських держав, ви бачили публічні підтвердження, і підтвердження того, що Україна вже є частиною європейської сім'ї і обов'язково має стати країною-членом Європейського Союзу. Мені здається, це також важливе досягнення цих активностей на зовнішній сфері. Далі санкції. Ми очікуємо, якщо брати вже європейський вимір. Ми очікуємо прийняття найбільш потужного пакету санкцій. Шостого пакету санкцій, і виходимо з того, що там буде позиція щодо нафтового ембарго, а також буде суттєво розширено ряд персоналів особистостей росіян, щодо яких будуть застосовані санкції. Окремо ще хочу підкреслити. Посилення динаміки наших відносин з Німеччиною. У президента відбулася телефонна розмова з президентом Штанмайром. Після цього президент України прийняв в Києві у нашій столиці президентку Бундестага, прийняв міністра закордонних справ. І також вчора відбулася телефонна розмова з федеральним канцлером Шольцем. Це надзвичайно важливо. Є, є чітке розуміння і спільних інтересів. Є спільні оцінки тих викликів, які на сьогодні стоять і перед Європою, і перед Україною. Ми чітко розуміємо той алгоритм взаємодії, і ми очікуємо подальших візитів німецьких лідерів і президента, і канцлера до Києва. Вчора також президент започаткував нову серію виступів після того, як завершив голова держави виступи практично у всіх європейських парламентах. Розпочалася серія виступів перед ключовими вузами. Європи вчора був виступ перед навчальними закладами провідними навчальними закладами Франції. Величезний інтерес, мільйонні аудиторії в онлайн режимі слухало понад 30 тисяч студентів. Були справді черги, щоб мати змогу поспілкуватися з президентом України, і ця практика буде надалі продовжена, починаючи з наступного тижня. Також буде продовжена практика виступів іноземних лідерів в українському парламенті. Це надзвичайно важливо. Це повага до прояв по, по конкретної поваги до українського народу, до українських військових. І ця практика буде продовжена. Ну і безумовно, наступного тижня, як і всі наступні. Ми очікуємо візити. Ми очікуємо іноземних гостей, наших друзів, сміливих друзів. І ми завжди їм раді. Все буде Україна. Дякую за увагу.